Латинізація України. Кой її задумав? І які наслідки цих тупих предложень чиновників? Ко може бути заграничний суфльор за їх спину? Це може цей процес бути названим деукраїнізація. Знаєте, як наслідки всіх таких глупих предложень чиновників, а до того недавно предложив, як говорять, ветеринар Данілов. У нього більшої освіти і не є. Може і не є, не знаю, як там. Но хто може бути заграничний тот, хто підказує? Ми знаємо хто. Діло в тому, що латинізацію готовили іще венгри для русинов у началі ХХ віка. Русини одбили латинізацію. Потім та латинізація почала нас переслідувати у составі Чехословакії, де чехи, словаки мають латинику, а єдині русини у Чехословакії обладали кирилицю. Но тоді вже нам задівали сюди, що діти, русини мусяться вчити по-чеськи, бо чеська держава. Але у Радянському Союзі також була та ленінські комуністи планували ввести для руських іменно латинізацію, щоб, як вони казали, одорвати православних від їх корней, а підсунути їм примітиви латинські. На жаль, ми удивляємося, що і нині австрійці, католики, фанатики, навірно, сьогодні предлагають і платять такі діла про те, щоб латинізувати Україну. Но мене удивляє, чому днеска уніяти публічно закликають до латинізації. Ведь історія церкви греко-католицької, уніатської, повна боротьбою людей, протестів проти латинізації. Чому вони нині не виступили з протестом проти цієї всеукраїнської глупості? Латинізація, ми знаємо, проєкт латинізації не лише Данілов предложив. Там уже є законопроект давно під сукном, держить, чекать свого злого часу такий законопроект. Но ми напоминаємо всім, навіть якщо б українська влада заставила всіх українців перейти на латинику, в чому я сумніваюся, ми, русини в Закарпатті, ніде не приймемо латиницю, а будемо держатися до скончання віка кирилиці, славної, благодатної, на 3 голови вищої і більш совершенної, чим бідна, гуска латиника. Напомню всім латинізаторам. Латиника не має звуків ж, ч, ш, щ, немає ю, я знаків, немає, а головне, немає звука без котрого русинський язик не язик, а немає звука і. До речі, до звук українська мова теж зберегла. То як українці будуть писати лінивий, лінівій або другима сміх і здівательство? Однако, то, повторю, роблять неуки. Ми же, знає добру історію і лінгвістику, кажемо, отвергаємо оту всеукраїнську глупость про латинізацію.